Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак». Поговоримо також і про деякі російські регіони, у яких кое-що происходит, як називають це російські пропагандисти. Напередодні добровольці з Легіону Свобода Росії, Російського добровольчого корпусу та навіть Сибірського легіону здійснили транскордонні вторгнення на захід Росії з території України. Зробили вони це за допомогою танків. Москва у своєму найтупішому стилі заявила, що всі атаки відбиті, але ми бачили, як вони і безпілотники збивають. Вчора на Росії добряче так палало у різних містах. Сьогодні прилетіла добавка. Збивачі, вони такі. Офіційно наша країна заявила, що групи російських добровольців діяли самостійно. Група проривачів кордону заявила, що взяла під повний контроль Тьоткіно, село на краю Курської області Росії, що межує з Україною. Подібні акції на тлі ефективних атак українськими безпілотниками Курської, Тульської, Брянської, Московської, Ленінградської, Орловської, Білгородської, Нижнігородської, Воронезької областей Російської Федерації вже викликали панічні коментарі губернаторів цих регіонів і вкотре довели росіянам, що війна остаточно перейшла на територію РФ. І російська армія не спроможна їх захистити, де б вони не знаходились. Ба більше, російські добровольці стверджують, що їм ніхто не чинив спротиву, коли вони перетнули кордон і зайшли на територію РФ. Утім, все більше росіян пов'язують всі негаразди останніх 2 років з недолугою політикою Путіна, який розв'язав загарбницьку війну проти України. Та з розумінням сприймають заклики російських добровольців зробити все, щоб Путін із Новоогарьова переїхав до Полярного Вовка, виправної колонії особливого режиму в Ямало-Ненецькому автономному окрузі, де і перебував і раптово помер Навальний. Давайте ще детальніше послухаємо російських добровольців, як то кажуть, із місця події, що говорять і де перебувають. Ведемо бой в Тьоткіно. Легион Свобода России. Название села там подальше, чуть попозже продвинемся. Улицы сильно простреливаются. И дальше еще участковый нас ждет, с которым надо пообщаться. И местные жители, которых нужно освободить обязательно. Мы живые, мы устали. Но мы с вами. Вместе мы сила. Слава Украине! Героям слава! Свобода России! Цікаво, що самі тьоткінці думають про ось ці набіги російських добровольців, як вони до цього ставляться. Але судячи з того, як вони ставляться, знаєте, до безпілотників, які літають їхніми областями, то, мабуть, і до російських добровольців вони ставляться теж дуже і дуже позитивно, або принаймні спокійно, так? Бо вони, велика кількість росіян, як вони самі себе називають, вне політики перебувають. У Центрі протидії дезінформації підкреслюють також, що такий розвиток подій змушує Кремль понервувати, адже російські виборці можуть побачити в російських добровольцях реальну силу, бо ж вони у своєму зверненні підкреслюють: ми йдемо не для того, щоб убити, стерти, знищити або покарати, ми йдемо, аби звільнити вас від злиднів, бідності та страху, звільнити від диктатури терористичної організації, яка захопила владу. Офіційно наша країна заявила, що група добровольців діяла самостійно. Проривачі кордону заявили, що взяли під повний контроль Тьоткіно, про яке ми з вами щойно говорили. Це, нагадаю, село на краю Курської області. І цікаво, що міжнародна преса називає добровольців з РДК і Легіон прокиївськими, так би мовити. І це трохи дивно, бо, знаєте, мені здається, що ці бійці відновлюють позитивне значення слова проросійський, бо вони за Росію майбутнього і без Путіна. Формально вони час до часу повторюють тези так званої російської опозиції, але ці, бодай, борються за свободу своєї країни від диктатури, і не побоюсь припустити такої, знаєте, загальної деградації, а ті просто сваряться з українцями в Твіттері.